вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії Валентина Гурова. І до новин. В апеляційному суді Миколаївської області розглянули скаргу щодо винесеного рішення Ленінським районним судом відносно Івана Реви, який в серпні 2016 року наніс ножем два удари в груди односельцю Володимиру Кирієнку. Апеляційну скаргу подав прокурор. Сторона потерпілого незадоволена рішенням Ленінського районного суду, в якому 8 вересня 2017-го Івану Реві призначили покарання у вигляді позбавлення волі на 6 місяців. Стосовно Реви скасувати, ухвалити свій вирок, яким Реву Івана Івановича визнати винним в скоєнні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 15 частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Призначити покарання у вигляді 7 років 6 місяців позбавлення волі. Інцидент стався вдень на вулиці в селі Новоінгулка Новоодеського району. Пояснення щодо перебігу подій між потерпілим та обвинуваченим різняться. Я просто захищався, що я не робив. Він коли оце бігав, бросав велосипед, велосипедом почав бити. Бросив велосипед, я як стояв, так і стояв. Він побіг по ту бутилку. Потім бабі рахти кричать, він бросив ту бутилку. Прийшов по велосипед, я як стояв, так і стояв. Не бити, як ти теж умисли. Я просто захищався. А то, що вийшло, що я прав шару, то що робив. Якщо я допомагав, те, що сьогодні сказав адвокат, це все неправда, це всі факти всі перекручені. Це був дійсно напад. І перший нападав обвинувачений, а не я, так як казав адвокат. Сторона обвинуваченого також подала апеляцію з вимогою скасувати судимість. Жорстоко побив свого сусіда. Ні за що, якщо не втрапилися. Сусідів, які кричали, щоб він припинив перейти і зараз знову, то, можливо, вони вказували, що він би його вигнав. Після передбачених процедурою дебатів суд пішов до нарадчої кімнати. Апеляційні скарги прокурора, заступника керівника Венеціанської місцевої прокуратури Венера та захисника Павловського задовольнити частково. Вирок Ленінського районного суду міста Миколаєва від 8 вересня 2017 року відносно Реви Івана Івановича скасувати, призначити новий судовий розгляд судді першої інстанції. За словами представників сторони потерпілого, суд Ленінського району розглядав справу не як замах на вбивство, а як нанесення легких тілесних ушкоджень, що і спровокувало подачу апеляційної скарги прокурором. Для нашої сторони сьогоднішнє рішення суду – це справедливість, оскільки за матеріалами справи, за два удари ножем в серце, це не вважається замахом на вбивство. Тепер справу знову будуть розглядати в суді першої інстанції. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. День відкритих дверей, присвячений Всеукраїнському фестивалю науки, відбувся у Миколаївській обсерваторії. Для відвідувачів влаштували екскурсії територією, показали телескопи та астрономічні годинники. Миколаївська астрономічна обсерваторія – одна з найстаріших у Східній Європі. Її побудували у 1821 році. Співробітники закладу влаштовують День відкритих дверей щороку. Директор обсерваторії Олександр Шульга запевняє, астрономія – одна з найскладніших наук. Цим і цікава. Астрономія на сьогоднішній день, як і всі науки, які ще сьогодні є, це достатньо високотехнологічна, висококомп'ютеризована і високо, як сказати, напряжена наука. Тобто, це не те представлення про астрономію, що це мужчина в шапочці, який наблюдає в телескоп. Ні, це наші молоді і немолоді співробітники, які виконують завдання на серйозних телескопах з дуже сучасними обладнанням. 60 учасників екскурсії переглянули фільм про космічне сміття. Після ознайомилися з експонатами обсерваторії – годинниками Шорта, Рифлена, Брижева та астрономічними трубками.
Далі екскурсія парком обсерваторії, де розташовані прилади спостереження за небесними тілами. Підійшли до мобільного комплексу телескопів. Допустим, проницає ще у нього 18-та зв'язна величина, то ми можемо дуже слабі об'єкти наблюдати. За счет города ми бачимо на одну зв'язну величину менше. Еще что отметить, что тут все довольно автоматизировано. Наблюдатель, конечно, не находится непосредственно здесь, а наблюдает удаленно. Цей комплекс подарував Миколаївській обсерваторії у 2008 році колеги з Одеси. Складається з трьох телескопів – великого КТ-50, середнього МЕЗО та маленького телевізійного. Великий телескоп спостерігає об'єкти, які знаходяться далеко від Землі, такі як астероїди, комети, також зірки. Маленький телескоп, телевізійний, був призначений для спостереження супутників, які знаходяться на орбіті Землі, вони досить швидко рухаються, і тому цей телескоп досить швидко сам по собі наводиться. Але є ще такі супутники, які знаходяться майже постійно над однією точкою Землі. Це супутники телевізійні, наприклад, геостаціонарні, так їх називають. Для спостереження таких супутників у нас використовується середній телескоп. Пані Олені 69 років, живе у Миколаїві з народження. За життя ніколи не відвідала обсерваторію. Зізнається, космічні простори здаються загадковими та цікавими. Я місцевий житель, і я прийшла сьогодні на екскурсію, тому що я тут... Я місцева жителька, і я прийшла сьогодні на екскурсію, тому що я тут, на жаль, ніколи не була, ні разу не була. Може, колись в школі, але я цього вже не пам'ятаю. Це дуже цікавий об'єкт в нашому місті. Це дуже старовинна будівля. І я ось подивилась старі фотографії, і ось побачила цю будівлю, тих людей, які тут працювали. Я навіть пам'ятаю, що відкрили якусь зірку. Зайцева не пам'ятаю. Я була в такому захваті, що у нашій обсерваторії змогли відкрити якусь нову зірку. Я б хотіла, звичайно, подивитись тут ввечері, подивитися на нічне небо. Родина Подрядчикових також в обсерваторії вперше. Нещодавно вийшли на пенсію, з'явився час відвідувати екскурсії міста. Віктор Григорович каже, астрономія ніколи не втратить своєї актуальності. Складна наука. Складна наука. Це і математика, і фізика. Сучасна вона і зараз, і потім буде сучасною. Тому що питання, власне кажучи, актуальні. Питання астрономічні. Всі дивляться телевізор, всі дивляться, що там, коли, куди, що впаде. Всім цікаво. Підійнялася група і у павільйон мультиканального телескопу. З 1960-х років він знаходиться у нас в Миколаївській астрономічній обсерваторії. На ньому проводились спостереження за тілами нашої сонячної системи. Це малі тіла, астероїди зараз їх називають, з планетами сонячної системи, з супутниками планет. Ці дані були потім передавалися до міжнародних центрів і були використані для побудови загальної теорії руху тіл сонячної системи. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений питанням створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків ОСББ в Миколаєві. Їх ефективність, можливості для втілення інноваційних проєктів ведуча «Тема дня» Анета Рашевська обговорюватиме з головою ОСББ «Улій» Олегом Колесником та головою Асоціації ОСББ міста Миколаєва Володимиром Ніколайчуком. Початок прямого ефіру о 19:20 одразу після вечірнього випуску телевізійних новин Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Я прощаюсь з вами. До зустрічі у наступному випуску.